Есть у нас места, где запрещено выход на лед. Там также запрещающие знаки установлены. Это фарватер Днепра. Это все те места, где непосредственно глубина превышает 10 метров. То есть там выход на лед запрещен. В ці холоди у рибалок гарячий сезон. Які там заборони? Я тут і спати можу на морозі, і мені нічого не помішає. Я так відійти, що морозу не боюся. Аби риба клювала. На акваторіях Києва сталося 6 випадків. З них 4 були фатальні, це коли закінчилися смертю рибаків. Основна причина ні для кого не секрет. В більшості випадків люди знаходяться в алкогольному сп'янінні. Вони зігріваються алкогольними напоями, виходячи на лід. Чоловіки кажуть, на зимовій рибалці горілка – невід'ємний атрибут. Про наслідки не бояться, кажуть, лід завтовшки 40 сантиметрів. Помазав би уси горілочкою, да й не так би замерзали. Як люди согріваються? Двигаються? Водка ще согрівається. Так. Да. Тоже до рибалки і після рибалки. Та буває так, трошки, може, і по 100 грам. Ні, горілка тут ні в коїм случаї. Чай. Чай? Да, гарячий чай. Горілка ні. Во время, когда человек принимает алкоголь, происходит расширение сосудов и появляется чувство тепла. Но это обманчивое чувство тепла, потому что при расширении сосудов происходит выработка тепла, которая уходит из организма. Бахус зігріває на півгодини. Далі різке замерзання. Потім знову бахуса кличуть. Як горілка без пива – гроші на вітер, так і рибалка без горілки – як секс без жінки. МНСники роблять вигляд, що борються з алкоголізмом, а рибалки роблять вигляд, що розуміють. Кожен має свою роль, яку треба зіграти, а традиція – вічний режисер. К сожалению, существует достаточно давнє і распространенное такое заблуждение о том, что рыболовы – это, будем так говорить, пьянь в сапогах. Да, такая характеристика достаточно долгое время бытует. Це не атрибут спортивної рибалки. Це, скоріш, аматорські замашки. Тому справжніми рибалками їх назвати не можна. И если человек, в общем-то, использует алкоголь, так сказать, для сугреву с умом, соблюдая норму, то ничего такого страшного не будет. Это нормально. Лікарі кажуть, ненормально. За півгодини стане холодно. Горілкою зігріватися зовні, а не орально. І правильно одягатися, щоб не замерзнути. Перший слой одежди має бути хлопчатобумажний, який має прилягати тіло і поглощати пот, або там таке. Другий шерстяний, говориться, і третій слой вітрозахисний. Проти обмороження допомагає дитячий крем. Рибаки користуються дідівськими методами – водою з ополонки або салом. Теж традиція. Понімаєте, кремом як намажете, то буде пахнути, а риба цього не любить і не буде клювати. Рибалка – це місце, де можна сховатися від сварливої дружини, поганої роботи або ж від відсутності роботи. Взагалі сховатися від проблем. Тільки алкоголь та риби зрозуміють тонку людську натуру. Хіба ні? Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал «Ньюз Ван».